Після свят люди викидають ялинки. За допомогою вас цього брифінгу хотілося б довести до людей, що керівники ЖЕПів, які обслуговують ці контейнерні майданчики для прибирання сміття, ці ялинки, які викидаються, вони не будуть вивозитися на міський полігон твердопобутових відходів для утилізації. ЖЕПа буде до кінця тижня організовано вивіз цих ялинок на територію міського треста зеленого господарства. Або, якщо це, допустимо, немає смислу з Садгірського району вести в трест зеленого господарства на комунальників, ялинки завезуться в виробниче підприємство «УТОГ» для переробки. Ці ялинки будуть перероблені в щепу і будуть використовуватись для опалення теплиць треста зеленого господарства, а також виробничих їхніх приміщень.